Славутська фольклористка Майя Сайпель, яка чверть століття досліджує етнос свого району, вбралася як жінки цієї частини Волині 150 років тому. Ця сорочка – це кінець 19 століття, сорочка з села Гута Славутського району. Фартух – це вже репліка. Ми вже відшиваємо багато одягу за зразками нашого одягу Славутського району. І ось спідниця, до речі, це мені мама пошила. Я такої спідниці не бачила, але вона дуже добре пам'ятає, яка спідниця була в її прабаби Ганни. І от вона каже, я завжди хотіла, щоб ти мала ту спідницю. Ми шукали подібний матеріал кілька років, до речі. І потім вже знайшли і дійсно відшили навіть з такими от плісочками і зі складочками саме. Така, як в Славутському районі. Скриня маїної прапрабабці Ганни Коваль, яка йшла заміж в селі Хоровець до більшовицького перевороту 1917 року, тепер у світлиці Славутського будинку дитячої творчості. У скрині домоткані покривала, полотно для одягу, рушники і сорочки. Усе це, говорить Майя Сайпель, використовують учасники гурту «Перлинка» в своїх виступах. З її слів, вони виходять на сцени фольклорних пісенних фестивалів у автентичних народних волинських костюмах. І побували, додає, у понад 10 країнах світу. Люди за кордоном до цього часу мають нас як козаків в шароварах. В них образ українця за кордоном складається от саме центральною Україною. І коли ми приїжджаємо, показуємо зовсім іншу культуру, вони розуміють, що Україна, вона дійсно надзвичайно багата. І кожен регіон, він абсолютно неповторний. У колекції старовинних вишитих сорочок Майі Сайпель понад півсотні старовинних вишиванок. Вона каже, збирати автентичний одяг почала ще її мама. Тому що вона була вчителем молодших класів з поглибленим вивченням народознавства. Я вже не знаю, де їх тримати, тому що вдома вже забито дві шафи. Тут же у нас ціла світлиця тими сорочками. Та показує свою колекцію. Дивіться, які в неї незвичайні зірки. Бачите, тут і техніка така ще давня, тому що вся така не хрестиком вишита. Це ми їх реставруємо, підлатуємо. Це з одного села, з Понори, і від одного діда лишилися оці дві сорочки. Візерунки та крій волинських вишиванок, говорить фольклористка, відрізняються від подільських чи поліських, та додає, коли одяг у поганому стані, відшиває з нього візерунки, як от фартух, в якому виступає на концертах. Це теж, до речі, репліка, це моя остання робота. Я вирішила вишити фартух і вибрати візерунок з сорочки. Ви бачите, що дуже багато вже ниток повилазило, але фрагмент, його можна вибрати і дійсно досконало вишити прямо хрестик до хрестика. Відшивати візерунки, продовжує дослідниця, слід обачно, додаючи щось своє. Повністю відшивати, тому що ти переймаєш долю тієї людини, яка ходила в ній. Майя Сальпі розповідає, хотіла би, аби її колекцію старовинного одягу бачили інші жителі Славутського району. Немає його навіть де показати. Я взагалі мрію, щоб в мене була якась така величезна кімната, щоб це дійсно був музей. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.